З вами програма «Акцент» і я, Наталія Семенченко, вітаю вас. Увагу акцентуємо лише на головному. Отже, до відкриття ринку землі залишилося два законопроекти. Чи вигідні поправки фермерам і селянам, та які ризики для країни, говоримо із нашими гостями. Сьогодні в студії Нестор Шуфрич, народний депутат, опозиційна платформа «За життя». І за кілька хвилин до нас приєднається Тимофій Милованов, радник керівника Офісу Президента. Отже, почнемо. Я вітаю вас, пане Шуфрич. Отже, Несторе, скажіть, будь ласка, що ж там коїться у парламенті? Два законопроекти, було більше 3000 правок. Я знаю, що до кінця дня залишилося 1518, якщо я права. І я також знаю, що ви нібито, ваша фракція, сьогодні пішли вранці з парламенту, але ви виступали там, і я вас бачила. Вітаю, Наталя. Вітаю вас з прем'єрою «Акценту» на улюбленому нашому каналі. Дозвольте, я звернуся до наших телеглядачів. Шановні, прошу вас, ось ця маска дійсно може спасти життя. Так вийшло, що ми з ковідом оказались один на один. От спасіння больних оказалось ділом самих больних. Огромне спасибо врачам, які спасають нас не благодаря, а вопреки. Вот квинтэссенция – это количество вакцинированных на сегодня. Это уже очень даже неприлично и непристойно. Когда в соседней Венгрии почти 4 миллиона вакцинированных, а там население 9,7 миллиона человек. Сербия – 8,7 миллиона человек. Это не члены Евросоюза, а вакцинированных около 3 миллионов человек. А у нас порядка 350 тысяч на 40 миллионов населения. И, конечно же, когда... В прошлый четверг, это вызвало у меня шок, министр здравоохранения сказал, что ему не хватает 6,5 миллиардов, это порядка 240 миллионов долларов на покупку вакцины, я сразу начал орать. А как же так? Мы недавно приняли закон про бюджет. Мы его недавно приняли. Почему не предусмотрели в необходимом объеме? Я вам вдячна за такую ремарку, але тема земля, я прошу. Наталья, вибачаюсь, безумовно, будем говорить про землю, я зараз поясню нашу позицию. Но еще раз хочу сказать, берегите себя и берегите ваших близких. Так получилось, что мы сегодня без вакцин, без вакцинации и фактически только с нашими дорогими врачами, которые, слава Богу, остаются с нами. Дякую. Хотя за два года 50 лікарям. Тысяч уехало. Спасибо. Добре, врачам. Продовжуємо про землю. Будь ласка, чому частина депутатів проти поправок? Немножко неверна інформація. З утра ми всі були на місці. С утра мы все были на месте, мы отстаиваем свои поправки. Когда нам высказали претензию, что мы блокируем работу Верховной Рады, мы предложили насущные вопросы перевести в режим внеочередных заседаний. И сегодня проводится, уже одно заседание прошло, сейчас проводится второе заседание. Мы второе покинули в знак протеста. Когда мы увидели, что внеочередное заседание собирается, и там один из вопросов, извините меня, это закон о внесении изменений в воинский устав в части организации военных похорон, мы сказали, извините, мы в таком участвовать не хотим. Та часть, которая была инициирована оппозицией, это касалось вопросов тарифов, возвращения льгот тем, кто потребляет до 100 киловатт. И, к сожалению, 174-156 голосов, 156 голосов за мораторий на повышение на один год коммунальных услуг, стоимости коммунальных услуг, на возвращение льгот 174 человека проголосовало, слуги провалили эти голосования, оппозиция более-менее голосовала. Причем сейчас не буду выпячивать нашу политическую силу. До земли. И возвращаясь к земле, мы отстаиваем свои поправки, мы не отступим, мы принципами не торгуем. Мы готовы работать до утра, но каждую поправку, которую подала наша фракция, а их около тысячи, мы заставим рассмотреть. Суть этих поправок – это фактически мы хотим убедить власть отказаться от идеи введения рынка земли с 1 июля. Що вже виписано, к сожалению, в земельному кодексі. Ви вважаєте, загалом це погано, ринок землі, чи досить швидко він вводиться? Давайте зразу ж розмежимо. Наталя, я вас удивлю. Я один із тих немногих народних депутатів України, які сьогодні присутствують в залі, і який проголосував за земельний кодекс не коли-то, а 25 октября 2001 року. Я хочу привітати ще одного шановного гостя, Тимофій Милованов, нагадаю, радник керівника Офісу Президента. Вітаю вас, пане Тимофій. От ми тільки що почули, що все ж таки
Пан Нестор сказав, що вони будуть наполягати на розгляді своїх правок. Як ви вважаєте, вони доцільні, ці правки? Чому їх так багато? Чому взагалі депутати опираються прийняттю цих двох законопроєктів, які сьогодні розглядалися? Ми говоримо, значить, про два законопроєкти 2194 і 2195. Так, так. Які йдеться про децентралізацію землі, йдеться про прозорість, якщо... За 2194. За 2194. Ну, які зараз розглядаємо. Добре. Ну, тут потрібно по конкретним правкам дивитися. Да? Чому їх так багато? Тому що це політичний процес. В розвинутих країнах інших демократіях, я не кажу, що це добре чи погано, але існує такий механізм, він називається філібастер. По суті, як в Сполучених Штатах, сенатор може будь-який стати і стояти, і говорити. І поки він говорить і не пішов, ніхто не може далі розглядати закон. Цей закон або інше питання? Або інше, будь-яке питання. Да? По суті, це таке неформальне, технічне, я би сказав, фізичне право вето, щоб зупинити. В Україні філібастер з'явився в цьому політичному циклі. Тобто це ознаки демократії? Так, да, це ознака демократії. Вона, можливо, мені не подобається, коли це законопроект, який я підтримую. І, можливо, подобається, коли це законопроект, який я не підтримую. Але це, насправді, досить стандартний механізм. Не форма його, а суть. Що будь-яка політична сила і будь-яка... Навіть політична фігура може призупинити процес розгляду речей в парламенті, привернути увагу. Це не має бути легко, але це не має тривати безкінченно. Але ви сподіваєтеся на успіх, що все одно ви приймете? Я думаю, що буде успіх. Я думаю, я сподіваюся, да, сподіваюся. Я не можу гарантувати це народні обранці, їх люди обрали, а вони вже голосують. Але я сподіваюся, він буде прийнятий. Ну тоді я попрошу вас назвати ще раз позитиви від прийняття цих двох законопроєктів взагалі від ринку землі для України, якщо можна коротко, бо часу. Ми маємо бути багатими, українці. І ми можемо не погоджуватися, яким чином ми дійдемо цієї мети. Але я вважаю, що ми стаємо багатими, коли ми розпоряджаємося своєю власністю. І тому земля і повноцінний ринок землі має бути для того, щоб ми могли бути багатими, могли розпоряджатися. Тут, звичайно, деталі важливі. Щоб це був ринок землі, а не перекос в сторону одних і інших. І отут ми досить часто не погоджуємося, коли йдуть великі баталії дипломатичні або демократичні про те, чи обмеження нам потрібно ввести, чи з концентрацією обмежити компанії, які можуть купувати, чи яким механізмом продавати, коли продавати чи купувати землю. Хто має право на фінансування додатково від держави для того, щоб купити землю і так далі. От в цих деталях дійсно кроється багато важливих речей, але принципово ринок має бути. Я прихильник ринкової економіки, я прихильник того, що ми в конкуренції всі між собою ставали багатшими. Добре, дякую. Несторе, скажіть, будь ласка, от ми почули позицію пана Тимофія. Ми, якщо почнемо торгувати землею, станемо багатими. Ваша думка з цього приводу? Я вас здивую. Я багато в чому погоджуюсь з Тимофієм. До речі, вітаю в студії. Це у нас, це вітаю на прем'єрі. Я теж за. Але так сталося, що ще 25 жовтня я почав про це говорити, я переходжу на українську мову, у мене свій протест, тому що нам нав'язують використання української мови супереч прав наших громадян. Хто-то говорить на русском язике, волоки мадя рубати, хтось говорить словенщину. Це всі мови російська, угорська, словацька, це всі мови наші рідні. Я вам дуже п'яту тему наголосила в нашому ефірі, в нас вже є Наталя, план на вибачте, два тижні. Ну, я обов'язково сьогодні буду апелювати до головної теми. Так от, 25 жовтня, але з поваги до Тимофія, я буду спілкуватися з тою мовою, з якою він звернувся до мене, тобто українською. Ну, я можу теж вернутися на русський, тому що у мене родной язик русський, насправді. Дуже Тимофій, приємно, спасибо. Що у мене такі чемні гості сьогодні. Спасибо, Тимофій. Продовжимо. Не, тоді я українською, буде приємно почути російську. Радий був би почути, угорську. Так от, в чому моя стурбованість і як громадянин, і як політика. 25 жовтня 2001 року я голосував в дуже складних умовах. Ми
тоді опозиція розтрощила зал Верховної Ради України. Ну, просто його спалила. Екрани були розтрощені. Неможливо було голосувати. І ми голосували бюлетенями на третьому поверсі. Ці бюлетені пробували вкрасти, спалити. Ну, це дійсно було непросто, але ми таки проголосували Земельний кодекс. І фактично ми тоді ввели поняття приватної власності на землю і ринок землі як такий. Єдине, що ми відстрочили, ми ввели мораторій на продаж землі на певний період. На жаль, цей певний період затягнувся, я скажу чому. Ми боїмося, і я в цьому твердо переконаний, що зараз вартість землі занижена щодо її реальної вартості для України 8-10 разів. Я можу це аргументувати. Угорщина. Вартість землі 6 мінімальна за гектар 1000 євро. Польща 10. До 10 тисяч євро. Нідерланди Румунія. 70. Ні, я не говорю про Нідерланди. Ну, я зараз, якщо буду говорити про Великобританію і Шотландію, то тут всі плакати будуть. Я про сусідів. Ну чому? Ми ж переходимо на європейські тарифи. Може, ми ціну? Абсолютно. Це як біткоін. Розумієте? Це як біткоін. Він може подорожати в 10 разів. О, так дивіться, які я інші показники дивлюся в цих самих країнах. Я не пішов ні Німеччину, ні Нідерланди, ні Шотландію, ні Великобританію. Угорщина. Мінімальна зарплата 545 доларів. У них мінімальна зарплата вища, ніж у нас середня в країні. Середня в країні 1240. Мінімальна пенсія 100. Це приблизно трошки більше, ніж у нас. Але середня пенсія 400. Румунія. Мінімальна зарплата 557 доларів. Середня 1343 долари. Мінімальна пенсія 277. Хоча середня тут приблизно рівно 305. І все одно це в рази більше, ніж в Україні. При тому, що ВВП у маленької Угорщини, яка в 7,5 разів менше територію і 4 рази менше за кількістю населення, 4,5 рази майже, у них ВВП такий, як у нас зараз. Румунії ВВП на 100 мільярдів доларів більше, ніж у нас, хоча їх менше. Тобто, до чого я веду? Що у них ВВП на душу населення в 4-6 разів вище, ніж у нас. В умовах, коли ми не можемо забезпечити, як наслідок всіх цих показників, реальну вартість землі, є ризик, що люди її продадуть за безцінь. Держава не може забезпечити сталий дохід і вартість цієї землі. І в цих умовах люди позбавляться величезної вартості за безцінь. Тому ми зараз і говоримо, що Україна не готова для відкритого ринку землі, захищаючи права землевласників, які можуть сьогодні в оренді отримати в 10 разів більше, ніж від одночасного продажу. Давайте поговоримо у розрізі цього питання не тільки про тих, хто буде продавати, а й про тих, хто буде купувати. Ми зараз порушили слушне питання щодо ціни, але якщо буде висока ціна, навіть за тих прогнозних умов, яка вона сьогодні, 2,5 тисячі, ну, більш-менш по регіонах така ціна визначається. Хто буде купувати землю? Адже за статистикою, дуже невелика кількість українців може дозволити собі таку ціну. Ваша думка. Тому я чому ще вас питаю особисто, Тимофію, тому що я бачила ваше інтерв'ю, де ви закликали до того, що не потрібно боятися іноземних покупців, і це якось ефемерно і дико на сьогодні. Прошу, прокоментуйте, будь ласка, хто буде купувати землю за будь-якою встановленою ціною? Ми можемо подивитися на досвід інших країн. По-перше, такі поступові реформи, коли відкривали ринок спочатку для фізичних осіб, потім для юридичних через кілька років, потім ще вони запроваджувалися в інших країнах. Я, звичайно, прихильник того, щоб ми реформи ринкові робили швидше. Це в мене така біль, і знов-таки я готовий дебатувати і відстоювати свою позицію, але якби ми зробили ринкові реформи в 90-х, ми б сьогодні жили б в таких країнах, як, ну, на які ви посилаєтеся поруч, а жили б краще. Тому тут питання курки та яйця. Для того, щоб люди, українці, стали заможними, потрібно, щоб були створені ринки. Тут я не зовсім погоджуюсь з причинно-наслідковим зв'язком з вами. Не можна чекати ще 10, чи 5, чи рік, щоб просто воно стало краще. Вони потрібно запускати... Стануть заможними? Ні, ні. Я би, насправді, якщо б ви мене запитали, я би не рекомендував вам продавати землю. Я би рекомендував би чекати, поки ціна почне зростати, так? Але ринок відкривав. І ми можемо подивитися на те, як в інших країнах це спрацювало.
там обсяг торгівлі на початку і взагалі потім був невеличкий. Був там 5-7% від того обсягу, який є на ринку. Тобто торгували не так багато. Але ця можливість купувати і продавати створювала конкуренцію. І десь ціну піднімала, а десь, можливо, де воно неефективно, воно навіть і знижувало ціну. Я вам дякую. Все ж таки, не даремно я вас питала саме про іноземних покупців. Тому що у всіх майже країн, да, навіть можна сказати у всіх, ми робили дослідження, є запобіжники. Тому що земля – це стратегія. Або пряма заборона, навіть. Тому що земля – це стратегічний актив держави. Можна продати за будь-яку ціну, але ж гроші – це папірці. Їх з'їсть завтра інфляція, і що буде далі? Дивіться, в більшості країн, і в нашій теж, є заборона або запобіжники певного, досить сильні, певного рівня. Найбільш такий, ну не найбільш, але дуже відомий є запобіжник, історія така в Сполучених Штатах Америки, де один з президентів дав землю індійцям, Native Americans, як правильно перекласти на українську, тим, хто там племенам індійців, які там жили. Це ще під час революції в той час. І це було чи в Лос-Анджелесі, чи в Сан-Франциско. І потрібно було місту побудувати дорогу через це, чи там мол якийсь. І було таке питання, чи належить ця земля в цьому племені фундаментально, чи має держава право забрати. І змогли забрати, незважаючи на те, що сам президент 200 років назад надав цю землю і сказав, вона належить вам. Тобто навіть в Сполучених Штатах Америки остаточне право володіння землею за державою. Це називається eminent domain. Це називається, що держава... От секунду, тут важлива ця частина. Наприклад, я викладав в Пенсильванському державному університеті, коли вони будували дорогу. Як працює там? Вони приходять і кажуть, ми хочемо тут дорогу побудувати. Людина каже, це моя приватна власність, земля, я вам не віддаю. Не працює так. Держава забирає, платить по табличці ціну, і потім та людина йде в суд. Тобто у нас такий теж має бути закон, який остаточне право, його треба теж вводити. У нас зараз є певність. Секунду. У нас різниця в тому, як компенсація відбувається. Але право, ну от, коли я кажу, має закон... В Земельному кодексу, який я з кров'ю вистояв і вибив, ну буквально вибив. Там є ця... Там є норма, що до забезпечення земель будь-якої власності для суспільних потреб, витримування цих земель. Тобто у нас це вже є. Тобто це не питання. Там питання компенсації. Я питаю про запобіжники, які не дозволять використовувати землю за нецільовим призначенням у власних інтересах супроти державній стратегії. Я про це. Цей механізм кодексу. В Земельному кодексу, який ми прийняли ще в 2001 році, все це є на те. Все це є. Запобіжники, визначення земель, особливо нецільове призначення, покарання за нецільове призначення, особо рідкісні землі і особо цінні землі. І дивіться, знову повертаюся, я залишив Польщу, улюблену нашу. Мінімальна зарплата 722 долари, середня зарплата 1400 доларів, мінімальна пенсія 464, середня пенсія 542 долари. В рази вище. І вартість землі на таку ж саму пропорцію вище. От Тимофій був щирий зараз. Він був щирий, він сказав, не треба продавати землю. Не продавайте землю. Тимофій, а як її не продавати, коли людям кінці з кінцями мінімум свісті? Кому потрібно? Ніколай, от кому потрібно, кому треба продати землю, пусть воно її продає скоро государству назад. От дивіться, в чому проблема. Це дійсно, я обіцяв російською, давайте я відповім на русську. Смотрите, ну не наконець, але це важливий вопрос. Альтернативний би механізм, як ви предлагаєте, був би, давайте государство поскупить, і пусть купить по справедливій високій ціні. И тогда и земля стратегически обеспечена, она принадлежит государству, и у человека есть возможность продать. И это действительно часть политических партий или политиков предлагают это. Это и право их, это нормальная модель. Я с этой моделью не согласен. Да, она есть во Франции, она есть, она в Венгрии есть. Но я с ней не согласен.
И я почему не согласен? Потому что я вижу, как наше государство потом теряет эту землю. Да? Мы видели огромное количество примеров, когда государственная земля была разворована, выведена и так далее. Но вы не доверяете. Я не доверяю в плане управления землею, я не доверяю. Я бы доверял рынку. Вопрос можно коммерческий? Сколько средняя аренда, которую платят фермеры сегодня землевладельцам? Средняя в год. Я не знаю, насправді. Я думаю, кілька сотень доларів. Вже більше, около 300 доларів. Так, кілька сотень. Скажіть, Тимофій, я знаю, що ви мегаринничник. Я такий консерватор. Почему? На деталі треба смотреть. Какая должна быть мультипликация на стоимость годовой аренды, чтобы определить стоимость земли для Украины? Окей, отличный вопрос на самом деле, потому что вот если упрощенно, про что вы спрашиваете, вы говорите, если мы возьмем 300 долларов, на сколько нужно умножить, на какой коэффициент, вот сколько лет, чтобы сказать, гектар стоит столько. В Украине очень часто умножают на 4, например, или на 5, или на 6. В других странах умножают на больше. На 20. Да, почему? Потому что политически другие страны устойчивы, правила меняются меньше, и тогда даже если у вас аренда будет меньше, ну или такая же, стоимость земли будет намного выше. Поэтому это подсказывает, что нам, политикам, ну и экономистам, я экономист больше, а вы политик, нам нужно найти... Тимофей, вы были министром, вы уже политик. Был, да, я не признаю. Я не отказываюсь от того, что я был министром, тогда я и был политиком. Сейчас я больше... Неважно, это отводим в сторону. В любом случае, нам надо работать над тем, чтобы у нас была устойчивость политическая, потому что это сделает нас всех богаче. Тимофей, где я могу подписаться под этим? Наташа, смотрите, мы пришли... Извините, мы сейчас уйдем от истины. Посмотрите, к чему мы пришли. Я призываю... Да. Вот у нас чуть-чуть разный подход... к понятию богатства. Да, то есть я говорю, давайте сначала построим стабильное, обеспечим стабильное государство, которое поднимет стоимость земли, да. А потом запустим. А я кажу навпаки. Более я того, кажу стабильность, але це різні підходи. Вот здесь, да. Вот с Тимофеем у меня получается профессиональный, даже, я бы сказал, не политический, а больше экономический спор. То есть, но мы говорю, не положимся создадим, про механизм. Создадим, да? Стоимость, а потом разрешим эту стоимость кому-то продать. А я кажу, то есть стоимость хотим... створюється через те, що ми будемо її торгувати. Тобто в цьому наша різниця, да? У Тимофія пропозиція щодо ринкового створення вартості. У Нестора через стабільність політичну. Каже, давайте зробимо стабільність. Абсолютно правильно. А я кажу, стабільність ВВП, через право власності. Почему ВВП в Польщі 580 мільярдів доларів, а на по всім параметрам? Це ми про курку і яйце, а у нас 150 мільярдів. Тобто я предлагаю, давайте создадим стабильную доходную Украину, и потом вместе с этим поднимем стоимость земли, и потом будем, безусловно, с ограничениями, с запобежниками, будем продавать землю. Я не против был еще 20 лет назад. К сожалению, это наша беда, что мы за 20 лет не смогли создать. Я змушена вас трошки перервати зараз. Ми змушені перерватися на кілька хвилин реклами, після якої усі дізнаються, чи зможемо ми потім дати зворотній хід усьому, що буде прийнято на сьогодні, якщо це будуть помилкові рішення. Дивіться нас, не перемикайтеся. Отже, продовжимо нашу розмову про законопроекти 2194 та 2195. Гості сказали, що це суто про технічні моменти, і вам, шановні телеглядачі, буде нецікаво. А існують більш глобальні проблеми. Отже, останнє запитання для кожного з гостей. Якщо ми зараз наробимо помилок, чи буде зворотній хід, і можна буде це виправити на законодавчому рівні? І у чому ж все ж таки та... головна глобальна проблема, про яку ви казали під час реклами? Чи можна буде виправити помилки? Певні так, певні ні. Для які цього, ні, скажіть? Залежить від того, наскільки ми зможемо... По-перше, от тут 2194 є важливим. Тому що він говорить про те, щоб зменшити кількість помилок через прозорість продажу, наприклад. Тому тут це теж важливо. Але дійсно це другого рівня важливість. Тому що ми тут під час реклами чи перерви говорили про різницю підходів. Я про те, щоб
починати робити і виправляти помилки по ходу. Да? Ми тут таку аналогію про басейн говорили, що як краще навчити людину плавати. Трошки коротко. А Нестор говорив про те, що спочатку потрібно створити умови, а вже потім, наприклад, запускати так, ринки, да, і ставати так, багатим. Чому ж суть? Що ж потрібно спочатку? Суть в тому, що, на мою думку, Україна потребує дій. Не підготовки ідеальних умов, а дій. Дій попри все. Тобто, дій попри все. Тобто ринок землі. Треба запроваджувати правову ринок систему, і дивитися, дивіться, як він відреагує. Ні. Правова система – це теж. Це ж результат консенсусу еліт. Це не закон. Я вважаю, я абсолютно переконаний, що в сьогоднішніх умовах люди за безцінь віддадуть землю, вони не готові для таких випробувань. Дивіться, не може в країні, де бюджет Укравтодору вище бюджету системи охорони здоров'я. Це не є нормально. Це не є нормально, тому ми сьогодні стоїмо на позиції. Це ж неправда, що охорона здоров'я і Автодору різні. Якщо з гарантіями, які виділили Укравтодору, то ми сьогодні на Укравтодор потратили порядка 160 мільярдів. 80. Ні. Ну ладно, ну це вже таке. А на систему здравоохранения 156 мільярдів. І це неправильно. Смотрите, ми сьогодні повинні ісходити и защищать конкретного землевладельца. Мы не должны простимулировать продажу земли за бесценок. Добре, це остання наша розмова про землю. А завтра у цій же студії ми поговоримо про тарифи. Дивіться нас 3 рази на тиждень. Завжди буде цікаво, коротко і по суті.